Парижанка Валентина Комарова опанувала гіроскутер. Відео, на якому жінка пересувається містом на двоколісному транспорті, привернуло увагу користувачів відеосервісу YouTube. Ролик набрав більше 66 тисяч переглядів та розлетівся по інших соціальних мережах і новинних сайтах. Пані Валентина зазначає, що на таку зацікавленість до її способу пересування зовсім не звертає увагу. Хорошо, це добре. Люди вітаються, круг спілкування збільшується. Діти називають супербабусею. Бабушка. Як розповідає Валентина Комарова, гіроскутер – це перш за все потреба. Бо за станом здоров'я самі пересуватися тяжко. Та й навчитися їздити на двоколісному було непросто. Стан внутрішньодворових доріг значно ускладнював пересування. Тож знадобилося багато терпіння та мотивації. Але тепер супербабуся Валентина прилаштувалася та вправно об'їжджає перешкоди. Це, звісно, швидкість движення. Це, звісно, швидкість руху, тому що сьогодні часи такі швидкоплинні, і треба усюди встигати. І у аптеку, і у магазин, і в школу. Відео, на якому пані Валентина їздить вулицями Запоріжжя, зафільмував та виклав у мережу YouTube просто перехожий. А про те, що відео набирає популярності в Україні та Європі, пані Валентина дізналася від родичів з Угорщини. Велика кількість лайків і переглядів тільки тішать пенсіонерку. Каже, що немає нічого проти, якщо і надалі відеоролики з її участю з'являтимуться у мережі інтернету.